спалахнуло в приміщенні деревообробного підприємства. Вчора ввечері ДСНСники гасили пожежу у селі Романівка Червоноградського району. У цегляній будівлі вигоріло 50 метрів квадратних дерев'яного матеріалу. Вогонь знищив дощанту приміщення сушильні. Рятувальники впродовж 3 годин приборкували полум'я. Причину загоряння встановлюють. До місця виклику виїхали рятувальники міста Червоноград, міста Сокаль, міста Соснівка. Також працівники місцевої пожежної команди села Спасів. На момент прибуття перших пожежно-рятувальних підрозділів до місця виклику будівля знаходилася практично повністю охоплена вогнем. Полум'я вибивалося назовні.